А у Калуші відбувся всеукраїнський турнір з дзюдо. На змагання приїхали спортсмени з західного регіону держави. Вдало виступили і коломияни. Мешканці міста над прутом 6 разів підіймалися на п'єдестал пошани. Про успіх наших спортсменів далі розкажуть мої колеги. Калуш традиційно проводить змагання, присвячені річницям виведення радянських військ з Афганістану. Цього разу на турнір приїхали понад 200 спортсменів із західних областей України. На поміст спортивного залу «Сокіл» Калузької дитячо-юнацької спортивної школи виходили юнаки та дівчата. Серед когорти борців і збірна Коломийщини. Вона сформована на базі фізкультурного здоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття». Очолює дружину юних атлетів Анатолій Бурнаєв. Конкуренція на турнірі була значною, однак коломияни виступали вдало. Двічі покутяни знімалися на найвищу сходинку. Золото вибороли Тетяна Юрійчук та Юрій Романюк. Три срібні нагороди – у Каміли Кален, Василя Марчука та Регіни Козак. Третє місце – у коломиянина Остапа Павлюка. Тепер спортсмени готуються до нових змагань. А наразі дякують віце-президенту обласної федерації самбо Віталію Риндичу та фонду Андрія Федчука за допомогу в організації поїздки.